Ялинка найкраща. Насправді найкраща, тому що до її створення і до того результату ви всі долучились і доклали своїх зусиль. Хтось приїхав просто поторгувати, хтось прийшов, сказав, тут треба зробити так, треба поліпшити якісь організаційні рішення, і ми все це старалися виконати. Хтось просто забезпечував громадський порядок і безпеку учасників цього заходу. І в результаті ми маємо дійсно гарне, чудове загальноміське новорічне дійство, яке об'єднало тисячі і тисячі кременчужан. Ялинка – це спільна праця і результат напруженої багатомісячної роботи великого-великого колективу. Ми всі з вами частинка цього колективу і в цьому році гарно спрацювали. Всім за це щиро дуже дякую і готуємося до нового року 2019. Всі були на святі здоров'я, тому що чергували наші медики. Молодець.